Доброго здоров'ячка. Ну то що, йдемо далі з ту фонетику. Низько вам розкажу за омакрон. Авать О. Чого знав писати вунь дві букви О? Я вам так чесно оповім, що їх там аж й 3. Айбо давайте зачнемо раз із простого. Не знав, це було вам чути, айбо подаколи буква О у словах звучить маленько інако, гиби сте то чекали від простого О. Давайтеся натягнемо на деякі приклади. Корова, корові. Корова, корові. Вода, воду. Вода, воду. Поле, морков. Поле, морков. Це чули сте, ож буква О не всядеся читала єднако. Так фунгує наша фонетика. Сперед подакотрими голосними звуками звук О учиниться маленько майгуским, ближить звукові О, а деколи гет-гет близько від У. Туй суд подає які правила, у яких містах взника цей звук. Сперед складом, котрий обсягує закритий голосний, такі є І, У, Ю, І, Ю. Наприклад, у словах уріг, огірок, у полі, коню, кожух. Сперед складом, котрий обсягує закритое О, авать закритое воно же Так і у словах корові, авать огінь. Сперед напівголосним В, так і у словах файнов, багов, тобов, фатьов. Айбо за цей звук ще май поговоримо май по тому. Сперед м'яткими приголосними, так і онь, воля, потя. Тоже подаколи сперед буквами Ч, Щ, Дж, Й. Кой, овоч, пой. Кіть май просто. Наш рот ладиться виговорити гузький звук. І, наприклад, то У, авать І. Та споза того наші губи ужеся тягнуть, ужеся зужують ще сперед тим звуком, що дає сись ефект на О, котрийся перемінює на О. Туйка тоже суд, а й виїмки з правила. Поміж декотрими діалектами десь буде гузкое О, а десь буде простое О. І це теж є нормально. Ну, так і все, саме головне звідання, ось це маємо цю букву писати. Тільки вже є розділ у тому, ось ця буква гиби не є окремою фонемою, вона є лише алофоном звука О. Ото значить, що вона є просто маленько другою формою тої самої букви. Айбо, коли поміняємо у слові О на О, авать О на О, та значення слова ся не помінять. Чого тоді в ту букву пишу я? Бо хочу усокотити звучання тих слів. Бо я тепер вже не жив у Кушниці, вже доста довго, та подеколи починав забивати сам свою фонетику, а пораз мушу ай мамці позвонити, зазвідатися, уж чуєте, ба як це слово казало. Та зато хочу то писати, або передати то на письмове. І так само людям, котрі нашу бесіду часто не чують, так буде май легко розуміти, як це слово читати, коли вони ще інтуїтивно тих залежитостей не знають. Довгий час не міг їм поняти, чи мав писати м'яткий знак у словах кілько, сілько, більше. Не було ми ясно, чи там то та Л є домак тверда, чи домак м'ятка. А головний конфуз цей виникав споза того, ож так їм був навчений у школі. Так ми казали, ож Л буде вать м'ятка, вать тверда, лиш так. Но правда є в тому, що у нас цих Л є вунь 3 різні градації. Розділ поміж домак м'ятков та й домак твердов учути многим легше. Так і у словах ліс, що є просто хаща, та й лініка,
авать линійка. Гі кажуть у нас у Кушниці, подакде даже линійка із буквою Й. У словах, наприклад, гі ліки, ото тут всякі гумбички та й сірупи, що вам доктор виписав, та й лінгвіста, що є чужою пожичкою. Цімбор ми один казав, ож дуже легко спознати челянника із Подкарпаття, кить му просто позвониш, бо нараз учуєш характерне «Алло», «Алло». Це чуєте ви тут і розділи? Це були подобні конфузи у вас? Напишіть ми у коментарях. За поміч у рихтованню цих відео дякую проектові «По-нашому», проектові «Роя Портал» і лінгвістові Томашу Калиничу. Саме закарпатський трек, є, саме закарпатський реп, є, саме закарпатський леп, є, саме закарпатський, є, саме закарпатський трек, є, саме закарпатський реп, є, саме закарпатський.